Як добре, що ви нарешті приїхали. Тепер можна нормально будувати нашу родину. Як думаєш, нам потрібно запрошувати наших друзів? Так, а вже ж. Тоді я йду за паперами. Почекай. Ти знаєш, у нас є ще один привід для святкування. Боже, невже це знову? Бомбардовано шерег міст. За хвилю услышимо панство комунікат спеціальний. Треба збиратися. Треба тікати з цього міста. Всякі справи і забавлення сходу на план далі. Але наше життя публічне і приватне представляємо на спеціальні тори. Так, я ще робити. Та, це обов'язково взяти. Будь ласка, на чого ти стоїш? Треба збиратися. Ми нікуди не поїдемо. Це наш дім. Сьогодні Микола дає мені послухати одну річ. Яку? Це нова пісня Queen. Це хто? Зараз послухаєш. Знаєш, сьогодні в борді такий класний вихрик побачила і піджак. Але зараз така не мені далі візьмеш. Бордово. Так, дуже гарно. Ні, ну що ти хочеш? Ми живемо в ранні часи. Ніде тепер таке не знаєш. Як там твій? Як діти? Ну, чути, все стабільно. Все стабільно, погано. Все, добре, давай, цьому папа, бо мій прийшов. Привіт. Що так сміло? Повертався з роботи, побачив чергу, став, бо всі стояли. На роботі зарплатні молоком дають, вирішив на хліб хоча б розміняти. Я бачу. Ну скажи, що на це зараз можна купити? Абсолютно нічого. Слухай. Може, буде мені стіл підпирати? Так. Все одно хитається. Так. Будь ласка, дивіться, навушники. Добре. Ремонт робити про нахухримати. Дивись, нам треба пересунути оту шафу сюди. Потім ми клеїмо ці шпалери. Так, клеїмо ці. Так, але дивись, за планом, ну, цей стіл взагалі нікуди не вписується, він же старий, хиткий. Я не знаю, що ми будемо з ним робити. Може, його взагалі викинемо? Ну, типу, не вписується взагалі. Можливо, давай не будемо його викидати. Це все-таки наша сімейна реліквія. Знаєш, я бачила в Пінтересті, як роблять зі старих речей нові. Тому можемо щось придумати. Давай.